Всіх, друзі, вітаю. Сьогодні у нас 20 серпня 2023 року Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. А в цьому новичкому відео хочу показати сорти диплоїних сливок та плотів, які є на даний період. Хто не знає деякий сорт, давайте я вас з ними познайомлю. Ось дивіться. Це дуже відомий сорт, крупний, смачний, з класним ароматом. Це в нас сорт о Прем'єр. Його вже багато хто вирощує, відгуків достатньо по цьому сорту. Я вважаю, що цей сорт повинен бути по-любому в саду. Він має класний, незабуваємий смак, врожай класний, потребує обов'язково обробок від грибкових захворювань, так само від гризучих сосучих шкідників. Але сливка. Має бути така в саду. У неї смак такий якийсь диніво банановий в перемішку зі сливою і очею. Це просто щось. Це дуже смачний сорт. Вага у них може бути до 200 грамів. Середня вага десь 100-120. Проскакують на дереві 150, 170, 180 і до 200. Це в нас Оцарк премєр Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він дуже соковитий. О, після дозарювання просто шикарний. Має гарний такий запах. Оцарк Прем'єр. Ось отак. Так, в кінці відео будемо кожен сорт пробувати на смак і міряти цукор. Так, ось дивіться, це новий сорт в моєму саду. Це сигнальне по на третій рік дала перші сигнальні плоди. Сорт, як я розумію, американської селекції під назвою Фортуна. Якщо я не помиляюсь. Американська селекція чи ні? Сорт точно Фортуна. Що можу сказати? Перше плодоношення, небагато сливок, привитий на алечі не гніє, без, навіть без обробок від гнилі. Так само потребує обробок, як і у царк прем'єр від шкідників та хвороб. По-любому. Там клястерозпаріоз, маніліоз, ну і все таке інше. Так, я його ще не куштував навіть, ну, не пробував. Вона в мене теж після дозарювання. Я вирішив зірвати і покласти на дозарювання, подивитись, яка вона буде на смак. Зовсім не знаю, що воно таке. Ну, бачу, соковита. Ох, яка гарна м'якуш. Ой, запах іще кращий, ніж вацарка. Але царк дуже смачний. Я не знаю, цей смачний чи ні. Побачимо. Це фортуна. Є трохи живців всіх сортів. Кому цікаво, можете замовляти. Так, а тепер давайте побачимо. Це вже йдуть плооти. Ось це деполданді. Це слива скрещена, якщо я не помиляюсь, з абрикосом. Там відсоток 30-70. Якщо я не помиляюсь, ось отакий вигляд. Дуже гарний, смачний. В тому році були перші сигнальні плоди. В цьому році трохи більше вже є врожаю. Я покажу окреме відео, зроблю по нагрузці, яка була. Які плоди по вазі. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Так само потребує обробок. Від хвороб та шкідників. Ага, бачите? Заліз якийсь хробачок. І хава, мою, мій плод. Так, ну що, продегустуємо в кінці відео. Ану, запах. Запах такий, несуттєвий. Не розумію, що воно таке. Так, ось теж плод. Це американець той і той. Це плод Flower Queen. Цей сорт дуже смачний після дозарювання. У нього такий просто шикардоський аромат е ландишу. Ну, це просто, просто дуже солодкий. Але треба його зривати з дерева і класно на дозарювання. З дерева не такий смачний, як після дозарювання. Це він у мене полежав десь, напевно, дня 3-4. Він такий упругий, можна перевозити на дальній відстані. Сорт дуже смачний. Flower Queen. Теж тут іде гібридизація, виходить, 30 абрикоса і 70 сливи. І там в перемішку такого, що просто капець. Дуже-дуже класний, смачний. Цей ще не розпробував. Оце сьогодні буду пробувати. В тому році було там пару сигналок. В цьому році після дозарювання зараз будемо пробувати, що воно таке. Так. Ось іще, дивіться, теж плод. І ось ще плоот. Оцей плоот, ось, він дозріва трохи нерівномірно, ось дивіться, Оце вже визрівші, Вони самі по собі впали. Я їх ще поклав на дозарювання. гляньте який вид має. Така масляниста м'якуш у них. А це ось зірвані з дерева були. Оці полежали, напевно, дні сім, а ці я зірвав вчора. Ось, бачите, який вигляд, як будто два різних сорта. Так, а це, це у нас закатилося. Ой! Другий сорт. о, Це в нас плод GeoPrite. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. У нього запах просто фантастика. Так, нюхаєш, капець. А, ось. Бачите, ото ударився і це такі п'ятна залишив, коли падав. Так, кісточка вроде відділяється, вроді ні, треба дивитись. Так, цей сорт дуже смачний, оце дозріває десь приблизно на 10 серпня, може так само полежати в дозарці, дуже врожайний. Хто не пробує, то всім він подобається по смаку. Так само потребує обробок від шкідників та хвороб. Вони всі потребують обробок по-любому. Оце кажу сразу. хто хоче собі посадити сливки або абрикос та що небудь. По любому ви повинні розуміти, що треба проводити захист від шкідників, хвороб, щоб отримати, в принципі, такий врожай, як я показую. Якщо не буде ніяких міроприємств по цьому поводу, то ви не отримаєте, в принципі, нормального врожаю. Так, ось залишки сорту це сорт гібрид персик слива. Це сорт просто. Фантастично смачний, у нього такі присмаки цікаві. Оце чого, назва така: гібрид персик слива. Як я розумію, це плод, Він дуже схожий, Ось, наприклад. Бачите? плод геопрайд і ось гібрид персик слива. І по листям вони приблизно схожі. І по вигляду, але смак зовсім різний. Його, коли завозили за кордону, десь загубили назву, напевно. і ото... Попрививали, бачать, що листя як схожі на персик, вони не персикові, схожі такі долині на персик. А на вигляд, як слива, то його назвали. Гібрид персик свива. Це якийсь плод, 100%. Ну, Смак у нього самий-самий найкращий із усіх, що я куштував. Він не є дуже врожайний, але, блін, ну, його треба мати за цей смак, хто не пробує, там в рту така фантастика відбувається, просто капець. Дуже, дуже класний. Мені він дуже подобається. Треба його теж зривати і класти на дозарювання. Тоді він просто не придати. Це треба тільки пробувати. А, отакий от, от запах дюшес, барбари зараз такий, сливка. Тут не мішано такого, що передати неможливо. Так. А, Урожайність у нього кажу, ж не дуже велика, але я його постійно ріжу повністю до стоблера на черенки. Я не залишаю навіть подових бруньок, бо все йде на щеплення. Якщо посадити окреме дерево, подивитися, як воно буде подоносити, можливо, в нього буде і нормальна загрузка. Ну Но зараз, поки що, тут то ці годи, роки точніше, то загрузка ніяка, бо там по 5-10-15 штук висить, бо я ж кажу, нема з чого йому квітнути, бо все обрізається. Так, дивіться, от залишилася ще депоїдна слива. Дуже гарна, смачна, врожайна. Врожай гарний у неї. Розмір не дуже великий, такий десь грамів 50-70. Це в нас Red Heart, Оце на цей час. Це я сьогодні залишки пообривав, ті, які були в затінку. Дуже гарний вигляд. Ось така серцевидна форма. Така якась вона первомутра ваша. м'якуш у нього дуже гарна. Червона. Кісточка відокремлюється, бачите, соковита. Це Red Heart, Дуже такий незвичний аромат у нього, такий сливовий, з якимись домішками. дуже смачний сорт теж. Оці всі сорта вони зовсім не схожі один на одного. Що по смаку, що по вигляду. Це тільки терміни споживання однакові. Так. А ось у нас. Ось у цей сорт. Це в нас диплоїдна слива Ельдорадо. Якщо не помиляюсь, американська селекція дуже солодка, смачна, гарно плодоносить, але потребує обов'язково обробки від гнилі один-два рази, бо буде підгнивати. Оце таке є такий мінус у нього. А так, одні плюси. Так, давайте розріжемо. Він класно транспортується. Кісточка відділяється, соковита, солодка. Хто його не пробує, дуже подобається. У нього кислинки навіть під шкіркою немає цього сорту. Так, це в нас Ельдорадо. Давайте побачимо, що по соку. Бачите? Соковитий. Ну, а тепер давайте міряти цукор у кожного і так само дегустувати. Так, це в нас Ельдорадо. Так, куди я поніс? Так, 14. Пробуємо на смак. М'якось угу. така солодка, солодка, шкірка підхрустує, чудовий сорс, соковитий. Присмак такий легесенькі сливи, легесенький, легесенький аучі, ще якісь є тони, але вони такі, не дуже такі виразні. Ну, оцей баланс усіх смаків, він просто чудовий. Просто класний. Угу. Сорт клас, його треба мати, але хто не хоче бавитись гнилью, не сажайте, бо буде гнити тільки з обробками від гнилі. Ну, це в моєму регіоні Полтавська область. Можливо, десь южніше буде краще себе поводити, бо тут у нас то дощі йдуть, то-то підгниває. Є така проблема. Так, давайте тепер попробуємо Ось оцей сорт. Це в нас Red Heart. Так, по соку дивимося. Теж соку, капець. Сок прозорий. Ну, що покаже. Так. Бачите, солодкий який 17 чи 18 аж? Клас. Пробуємо на смак. М -м -м. Але смак дуже класний. Незвичний. Але, наприклад, оцей таке в роті як солодший. Але у цього є трохи маленька кислинка, вона дуже класна. От її б не було, він би не був такий смачний. Угу. Сам смак я не знаю на що він схожий. Щось намішано такого, що трудно описати. Він смачний, солодкий, соковитий. Блін, не можу зрозуміти, що там, що там є. Треба, друзі, пробувати самостійно. Я не в силах описати цей смак. Смак гарний, але істочка не відокремлюється. По цукру бачили дуже високий. Класний сорт. Так. так, тепер давайте що тепер будемо пробувати. Вони всі смачні, їх, чесно кажучи, це кожен сорт. Отак, пробувати, ну, це не дуже. Щоб смаки вони перемішуються і потім не поймеш, деякий. який. Так, ну що, давайте, напевно, ось оцей плод Flower Queen. У нього там смак просто клас. Ага, і помірять цукор треба. Зараз протру протруктометр. Так, по Ну Він зараз ще твердуватий, хоча після дозарювання. Це одною рукою жати трудно, це хто полюбляє. Такі більш тверді сорти. Йому ще треба полежати на дозарці. Так Ну, смотримо. Так, ми показує ну дуже багато, 14. М -м. Так, він ще трохи зеленуватий. М'якуш ще твердувати. Смак приємний, але нема отого смаку, як я в тому році пробував, він у мене довгенько. Зберігався на дозарюванні, Я як достав, я був в шоці. Там смак просто у льот. Це трохи зеленуватий. Але сорт цей дуже смачний. Зараз не можу його вам продегустувати нормально, бо він зеленуватий ще. Це ще не його час. Треба йому полежати. Так, давайте попробуємо ось оцей. Це в нас плот, теполданді. Так. Ну, по соку що. Ого, бриза соковитий. Ну, що покаже по місту цукру 13. Так, а по смаку. М -м -м. Цей вже дойшов. Так. Смак гарний. У ці поводи їх описувати просто капець. М -м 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 -м. Я не знаю, тут намішано стока всього цікавого, що. Отак це треба бути дегустатором таким. Прям я не знаю. Я не справляю вже з цим завданням. Просто. Ну, солодкий з кислинкою, Має безліч цікавих присмаків, які ну, ти не можеш ось отак. Куди ти пішов? кошак? Не можеш уловити ось. Не знаю, чесно не знаю. Це дуже-дуже складно описати. Смачний, смачний. Оце він дійшов, бо в тому році був званкуватий, коли його куштував. Так, ану без храбака хочу спробувати. Бо з храбаком я боюсь його кусати. Так, а ну давайте. Оцей. Бо сорт смачний, я не можу. І тут храбак. Це бачите, полюбляють храбики, Або я десь промахав, лки-палки. Ну, мало обробок було. Ви бачите, він смачний, що храбаки лізуть і жруть його. Соковитий кап'єзгляньте, скільки соку. Так, смак описати складно. Друзі, пробуйте і самі вирішуйте, які там присмаки, які я не можу описати. Це дуже складно, дуже-дуже. Є, типу, розумієш, який там присмак, а в цьому сорті я не розумію. Він просто смачний. Ось, ось, ось отак. Так. О, фортуну хочу попробувати зараз. Ну давайте по фортуні. Так, по соку. Хує на сонці зараз жарюся. Капець. З мене вже тече, як з цієї сливки. Капець. Сок прозорий, дуже соковитий. А ну що тут буде? Так, ну по соку не дуже багато, 11, а ну смак який. Те, що тут хабачок був, бачу. М -м -м. Смак ніжний. М -м -м. Сливка. І що ще. Мені оце схоже трохи сливки в перемішку з малиною. Трохи малинка є. Ось отакий присмак у неї цікавий. Це не схоже на інші сорти. Я такого присмаку в сливках не чув. Оце в визрівшому, малинка. Угу. Трохи є такий фруц. Прикольний намішаний. Так, смак теж хороший. Е, соку просто безліч, дуже соковитий. Навіть через щур. Е, сама ж пливе, шкірочка з малесенькою кислинкою, а сама ж дуже солодка. Хоча по рефлектомер показує, що 11 цього. Ні, ні, класний, класний сорт треба мати. Побачимо, як буде подоносити ще, як буде грузитися ворожаєм. Ну так, сподобався. Так, давайте оцарк, а потім два оці плота. Так, цей сорт. Багато хто зна, що по, по смаку він дуже класний. Так, соковитий, бачите, після дозарювання. Зараз. Що він покаже по цукру. У нього не обичний такий динево банановий присмак з сливкою намішано. Так, не бачу, що там. чи 11 чи 12. Так, пробуємо. М -м -м. сорт дуже смачний. Так, є сливка, є трохи банану, є трохи дині. Коли переспівший, зовсім такий прям. Прям дуже... Буває, йдеш в магазин, купити диню, купляєш, розрізаєш її. А вона не така смачна, як оцей сорт у Прем'єр. Ось так я буває навіть. Так, сорт класний. Хто його вирощує, той знає, що він дійсно класний. Так, ну давайте тепер оці два плоти ще подивимось. Так, він вже засох на сонці, й-моє, що по соку. Він такий твердуватий, але... Нема соку чогось у нього. ну як же видавати його? Ага, ось. накапав трохи, щоб поглянути, що тут показує у нас. Тринадцять теж. М -м. Смак схожий. Оце сразу таке враження диня, груша і mm. А Що ще Ще щось є. Дуже смачний. Не знаю, описувати ці плоти ну, в мене нема стільки <смірки> навиків, щоб описати. Це дуже складно. Вони там такі прям намішані різні смаки, що. Це дуже, дуже складно. Так, ну, смачний, солодкий, смачний сорт з дуже вираженим ароматом і присмаком. Так, Ну і цей Цей сорт в нас гібрид персіксує якийсь плод. По соку, бачите, не дуже соковитий. По цьому зараз протру. Так, по цукру не знаю, що він покаже. Так, ну. 14. Так, ну в цього смак дійсно найкращий пробуємо. Угу. Смак просто. От дивіться, у нього дуже багато цукру відчувається. І так само є кислинка, вона така збалансована. І от без цієї кислинки не було б у цього дюшесного напевно, присмаку. І у цього Барбарисового. напевно, Барбарисий. Барбарисовий такий присмак дає ось як Ну, дуже смачний, такий в роті, прямо аж взрив. Просто. Ну. Оце слива, дюшес, барбарис, це його такий прям дуже насичений смак у цього сорту. Ось, гібрид персик слива. І ще трохи схожий на цей сорт Black Splendor. Трохи. Але він трохи відрізняється. Ну, щось є. Більше я сортів з таким смаком ніколи не куштував. Із сливок. Ну це просто щось чимось. Дуже класний. Угу. Якщо першим у цей пробувати, всі інші можна викинути. Ну, вони не мають смаку. Цей дуже-дуже класний. Але його треба, щоб він був повністю стиглий. Якщо буде недостигший, буде трохи терпкуватий і кислуватий. Треба обов'язково, щоб він був стиглий. Тоді ви відчуєте оці всі присмаки, які є в цьому сорті. І він вам 100% сподобається і буде на першому місці. Ну, Такий друзі, невеличкий відеогляд. Старався як міг, але дуже складно. Один сорт складно описати який присмак, а коли їх вісім. Якщо щось не так вибачайте, я весь на сонці мокрий, з мене тече як з цих сливок. Просто капець. Всім, друзі, гарного дня, до побачення.